Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про медичну допомогу та підтримку на Дніпропетровщині постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідуюча диспансерним відділом по медичному забезпеченню осіб постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, експертка за напрямом надання медичної допомоги особам, постраждалим внаслідок ЧАЕС, Тетяна Чекмарьова. Вітаю вас. Вітаю, добрий день. Сьогодні, 26 квітня, Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Пройшло 38 років із дня цієї страшної аварії. За приблизними підрахунками, від аварії на ЧАЕС померло близько 4 тисяч осіб. 30 співробітників АЕС померло в перші дні і тижні аварії. Ще сотні тисяч людей померли в наступні кілька років від онкологічних захворювань та променевої хвороби. Тож сьогодні говоримо про це. Пані Тетяно, які на сьогодні маємо цифри, статистику по постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС? Сьогодні не тільки день пам'яті самої катастрофи, але й загиблих в неї. Це і ліквідатори аварії, і пожежники, і медики, і всі ті причетні, які приймали участь в ліквідації цієї аварії. Після аварії зразу був створений національний реєстр осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цей реєстр є системою збору інформації, експертизи, зберігання в електронному виді, автоматизованої обробки всіх даних по чорнобильцям України, в тому числі медичне їх обслуговування, дозови навантаження і стан їх здоров'я. Цей національний реєстр накопичується інформацією з обласних реєстрів, які створені по регіонам України. В нашій області такий обласний рівень реєстра створений в лікарні Мечникова, і він функціонує з 87-го року. І щорічно дані по чорнобильцям і стан здоров'я кожного направляються до Національного реєстру України. Таким чином він забезпечує повну інформацію про стан їх здоров'я. І дітей в тому числі. Так. На самому зараз цих дітей залишилось не так багато, тому що за ці роки вони стали дорослими, а статус дітей знімається по законодавству з 18 років, коли вони досягають цієї дати, а народжених теж маловато. У нас в області, за даними нашого обласного рівня, на 1 січня під медичним наглядом амбулаторій центрів медичної первинної санітарної допомоги знаходиться біля 11 тисяч чорнобильців. З них дітей біля тисячі, дорослих 10 і ліквідаторів аварії біля 8 тисяч. Крім того, категорії громадян, які відносяться до постраждалих, це особи, які були евакуйовані із зони відчуження 30-кілометрової зони в 86-му році, а також ті, які переселились до 2002 року з радіоактивно забрудненої території. Ну, 80% постраждалих по області – це ліквідатори аварії. Тобто найбільша категорія у нас найбільша це категорія, так, саме так, ліквідатори. Так. Пані Тетяно, а чим хворіють оці категорії, що в них виявляють? Хочу ще доповнити, що наша область Дніпропетровська після аварії була на третьому місці в Україні по кількості ліквідаторів, які приймали участь в ліквідації цієї катастрофи. Ну, на даний час, на жаль, вони вмирають. Многі під час війни мігрують в інші території, і за що цього кількість їх зменшується. Зменшується, так. Категорії – це евакуйовані особи, переселенці, діти, підлітки, внуки. Є і така категорія, їх небагато. Ну і самі ліквідатори. Так. Чим же вони хворіють, що в них виявляють?
Хворіють вони багатьом низкою хвороб, і незважаючи на те, що міжнародні експерти вважають, що наслідками даної радіологічної аварії є онкологічні захворювання і лейкози, але крім того, наші фахівці і науковці перші роки проводили дослідження, і крім того, є перелік хвороб, який пов'язаний з ліквідацією аварії чи проживанням на радіоактивно забрудненій території. Цей перелік затверджений, він поновлювався, і завдяки цьому переліку люди, які мають підтвердження, вони отримують групу інвалідності, яка також пов'язана з наслідками аварії. Ці люди відносяться до першої категорії Чорнобильської, мають найбільші пільги. Але їх не так багато, біля 2000 у нас в області. Хворіють вони, по-перше, за рахунок радіологічних інгаляційних всіх нуклеїдів, це захворювання легенів. Легенів, а також онкологічне захворювання легенів на першому місці. Також це серцево-судинне захворювання, і на сьогодні на третьому місці це захворювання органів травлення. Інвалідність також приблизно за цими хворобами, але більше захворюваність у чорнобильців, особисто у ліквідаторів, це онкологічне захворювання. Вони превалюють, і їх більше, ніж у нашого населення по області. Ці цифри, вони статистично підтверджені, ну десь в два рази це так. Серед іншої кількості так хворих так, на онко, так. Це саме ліквідатори ЧС? Ліквідатори, в першу чергу, їх найбільше. Дякую. А от як постраждалі внаслідок аварії на ЧС обслуговуються в нашій області? Яке саме медичне обслуговування існує для них? За ці роки система спостереження, вона працювала багато років, але з реформою трошки змінилася. І на сьогодні всі ліквідатори обслуговуються сімейними лікарями на рівні амбулаторії, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Вони також підписують декларації сімейними лікарями, але мають також вибір підписувати декларації в приватних центрах, тому що на сьогодні медичні заклади мають право підписувати договори з НСЗУ, з Службою здоров'я України на надання медичних послуг. Тому послуги надаються по пакетам НСЗУ. Безкоштовно, так, це держава забезпечує. І забезпечує держава. Це нагляд, низка аналізів, флюорографія і обстеження загальних фахівців. А якщо треба більш поглиблене обстеження, то ці особи направляються до вторинної ланки, до спеціалізованих фахівців – невролог, гастроентеролог і так далі. І також мають право на стаціонарне лікування в будь-якому закладі області. Ну, певно, цим категоріям постійно треба медичне обстеження, так, регулярно проходити флюорографію і звертатись до лікарів. Так, особливо, взагалі, чорнобильці повинні це робити. І законом України є 17 стаття, яка їх, вони повинні, згідно неї, щорічно проходити обстеження. В тому числі, 38 років минуло, флюорографію можна теж робити. Тетяна... І томографи проводять комп'ютерне повне рентгенівське обстеження, якщо це потребує. Дякую, зрозуміла. Мені, Тетяна, трошки детальніше хочеться про обслуговування їх в амбулаторіях. От що саме, на що вони можуть розраховувати, яка їм допомога там надається? Ну, система так у нас зроблена, що сімейний лікар у нас зараз
Головний. Головний, так. Головний, спершу так. З нього почнемо так. Все. До нього всі йдуть, і від нього вони мають направлення електронні, які дають змогу йти далі. Мінімальне обстеження вони проходять в амбулаторії. Сімейні лікарі виписують чорнобильцям безкоштовні рецепти на придбання ліків в аптечній сеті. Тобі ж вони забезпечують амбулаторне лікування хворих. І також тільки вони дають електронне направлення для подальшого обстеження і стаціонарного лікування. Але якщо має пацієнт направлення електронне, наприклад, до невролога, він може піти до невролога в любу лікарню, не обов'язково в обласну чи в якусь там шосту, в яку він захоче, навіть в Київ поїхати. І його повинні прийняти, тому що система єдина електронна, і це дає таку змогу. Будь-де можна медичну допомогу цю отримати. Дякую. Пані Тетяно, які центри у нашому регіоні, в Дніпропетровській області, працюють по наданню медичної допомоги постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС? Скільки їх, де вони є? Головним центром це є обласна лікарня імені Мечникова. Вона ще з 96-го року постановою Кабінету міністрів виділена спеціалізованим закладом. В свій час там функціонувала експертна комісія по зв'язку захворювань. А також було пільгове забапартизування і спеціалізоване чорнобильське відділення вперше було відкрите в лікарні Мечникова. Воно працює зараз на теперішній час. Це 30 ліжок чорнобильського відділення. І всі чорнобильці області мають змогу приїхати, пролікуватися і комплексне обстеження пройти на апаратурі сучасній і так далі. Також таке відділення було створене у Кривому Розі в 3-й міській лікарні. Були труднощі при ковіді і з початком військового вторгнення. Ну, воно працює, приймає терапевтичне це відділення чорнобильців, там теж 30 койок. І ще відділення койки були на базі 5-ї міської лікарні Кам'янського, потім це був шпиталь, а зараз це швидка медична допомога, але палата там для чорнобильців є теж. Це спеціалізовані заклади, але в інших можна також отримувати стаціонарне лікування. Три таких спеціалізованих закладів та основних по нашому регіону. Для до них, щоб звернутися, теж треба починати з сімейного лікаря. Так. Теж направлення. Але наш диспансерний відділ в лікарні Мечникова щомісячно відправляє на наші території області путівки для госпіталізації в Чорнобильське відділення лікарні Мечникова. Ці путівки приходять до амбулаторій. І лікарі сімейні направляють тих пацієнтів, які в даний час цього потребують. Тобто можна двома шляхами. Або через путівку, або через сімейного лікаря отримати направлення, прийти і його госпіталізують у відділення. Дякую. Тетяно, от безпосередньо про лікарню імені Мечникова, яку допомогу медичну там отримують ті, хто звернувся? Ну, лікарня Мечникова, спеціалізований заклад, має багато спеціалізованих відділень. Чорнобильське відділення бере чорнобильців для лікування, реабілітаційного лікування і підтримує хронічні хвороби, які вони мають. Але є, якщо є яка гостра патологія, ну, інфаркт, будемо говорити, інсульт, урологічні, хірургічні втручання якісь, тоді вони госпіталізуються в профільне відділення і отримують там медичні послуги відповідно до пакетів НСЗУ. Також вся діагностична база лікарні працює для цього, тому що щоденно пацієнти приїжджають в обласну консультативну поліклініку на консультацію і протягом дня проходять всі обстеження, які їм потрібно.
Дякую, зрозуміли. Як ви загалом оцінюєте поточний стан здоров'я людей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС сьогодні? Ну, загалом ці ліквідатори хлопці, яким було 30-35 років, вони вже постаріли, вони мають низку захворювань хронічних, я казала, які саме, вони стан здоров'я їх щорічно погіршується. І за даними обласного нашого реєстру, національного реєстру, на сьогодні відсотка здорових серед них немає. За 38 років цей відсоток знижався, і загалом за 5 останніх років цей відсоток нуль. Ось такі страшні. Але ті, хто підтримує своє здоров'я щорічно, і стаціонарно, і амбулаторно, приймає ліки від хронічних хвороб, ті тримаються і працюють, деякі з них. Тому це єдина, мабуть, група осіб, яка на сьогодні проходить диспансеризацію. Мабуть, це не так, як було 10-15 років тому, але все ж таки їх визивають, і якщо вони приходять, то вони проходять обстеження, як це треба. Дякую, зрозуміла. Нагадуємо, сьогодні говорили про медичну допомогу та підтримку на Дніпропетровщині постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. В гостях нашої студії була завідуюча диспансерним відділом по медичному забезпеченню осіб постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, експертка за напрямом надання медичної допомоги особам постраждалим внаслідок ЧАЕС Тетяна Чекмарьова. Дякую, що завітали. Дякую, Тетяна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.